Росію точно переможемо. 90% українців переконані, по-іншому просто не може бути. Такі результати онлайн-опитування дослідницької панелі «Власна думка», у якому взяли участь респонденти з різних областей України. А скільки часу дають окупантам дніпряни, аби ті забралися з нашої землі, запитаємо у народних експертів. Ми не знаємо дуже багатьох подробностей ходу воєнних дій, але головне – вірити і допомагати ЗСУ і країні. Работать. Звісно, ми зможемо перемогти в цій війні, тому що ми сила, а сила здатна на усе, що можливо. Ми разом всі. Якщо ми в це віримо, то це обов'язково так і буде. Найголовніше – це вірити найкраще. Хотілося б, щоб до кінця літа, в душі ми вже побідітелі. Тому вірю, що все закінчиться скоро. Ми сильна країна, і я вірю в наш патріотизм і взагалі в силу нашої ЗСУ. Я навіть не знаю, чому, а сумніву не маю. Вся Україна повинна бути під Україною. Це вся наша земля, ми тут родились, живемо. Нас все, це наше життя. Всі знаки, навіть діти про це кажуть, що буде перемога. Я день тому йшла, і діти гралися на площадці, катались на качельках, і співали пісню. Не було дорослих, дві дівчинки, які ще в школу не ходять, і співали у Юлузі «Червона калина». Ну, іначе не можна. Пропадемо. Тому що в нас є головний командувач, який знає, що робити. Україна перемагає завжди. І не то, що сила, наші воїни, куди? Ви ж самі розумієте. Вперед тільки одна перемога.